Росія веде підготовку до розміщення ядерної зброї на території тимчасово окупованого Криму. Підготовка Росії до розміщення ядерної зброї у Криму становить серйозну небезпеку для всієї Європи та цивілізованого світу. Про це 18 грудня 2020 року заявив міністр оборони Андрій Таран і продовжив. Спроба Російської Федерації встановити домінування в Чорноморському басейні є великою загрозою економіці України, Туреччини та інших європейських країн. Кінець цитати. Експерт в гаузі міжнародного морського права Богдан Устименко, який у 2019 році був першим заступником керівника Держгідрографії України, прокоментував цю заяву та нагадав про численні факти, що підтверджують, що російська ядерна зброя давно присутня у Криму та в акваторії Чорного моря. Він розповів, що ще в 2015 році в російських ЗМІ повідомлялося, що в Криму сформовано територіальний підрозділ 12-го головного управління Міноборони Російської Федерації, яке відповідальне за ядерно-технічне забезпечення та безпеку. Начальник цього підрозділу Юрій Сич підтвердив тоді виданню «Газета.ру», що факт створення згаданого підрозділу в Криму мав місце. А 15 квітня 2015 року один з лідерів кримсько-татарського національного руху Мустафа Джамілів заявив, що Росія цілодобово проводить роботи по відновленню сховища ядерних боєприпасів на військовій базі в урочищі Кизилташ, що між Судаком та Коктабелем. Джамілев говорив про об'єкт, який за радянських часів називався «Феодосія-13» і був побудований в 51-53 роках під особистим контролем Лаврентія Берії. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» і відомий кримський експерт Андрій Клименко також повідомляли про відновлення сховища ядерних боєприпасів і наявність засобів доставки ядерної зброї в Криму. Хочу звернути увагу на наступні важливі факти. Ядерна зброя ділиться на стратегічну і тактичну. До стратегічної ядерної зброї відносяться міжконтинентальні балістичні ракети підводних чинів та авіаційна зброя. Тактична ядерна зброя призначена безпосередньо для ведення бойових дій. Вона не така потужна, як стратегічна. При цьому її значно складніше виявити, бо тактична ядерна зброя має ті ж самі системи і алгоритми обслуговування, як і звичайні неядерні аналоги. За словами Богдана Устименка, тактична ядерна зброя, вірогідно, завжди перебувала в Севастопольській бухті. Спочатку на радянських, а потім на російських кораблях і підводних човнах Чорноморського флоту. Тобто вона там була ще у радянські часи і залишається в наші дні. На думку експерта, наведені вище чисельні факти у своїй сукупності дають вагомі підстави вважати, що ядерна зброя знаходиться як в Криму, так і в водах Чорного моря навколо окупованого Росією українського півострова. 11 серпня 2016 року представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України заявив, що російські окупанти в Криму можуть застосувати ядерну зброю. За його словами, на аеродромах і на військово-морській базі в Севастополі є бойові кораблі й підводні човни. Ядерні боєзаряди перебувають на території Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Заряди можуть бути доставлені або на територію Криму в разі ухвалення такого рішення для оснащення засобів доставки. Або ці ядерні боєприпаси можуть бути поставлені на літаки, коли перекидаються на аеродроми Південного військового округу. Після цього зброя буде готова до бойового застосування. У результаті поглибленого аналізу з відкритих джерел волонтери міжнародної спільноти «Інформнапал» ідентифікували підрозділи військ Національної гвардії Російської Федерації та підрозділи радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації, які дислокуються на об'єкті «Феодосія-13». До 94-го року цей засекречений об'єкт використовували як сховище ядерних бомб у Криму. Присутність названих підрозділів на об'єкті «Феодосія-13» вказує на плани Російської Федерації розмістити свою ядерну зброю на території окупованого Криму. Причому не виключено, що ядерні боєголовки уже в сховищах. Інформацію про дислокацію цих підрозділів на об'єкті «Феодосія-13» вдалося отримати завдяки військовослужбовцям Північно-Кавказького регіонального командування Росгвардії Ільясу Хайруліну та його товариші по службі Івану Ісарову. Військовослужбовці військ РХБЗ обережніші за розгвардійців і фотографії режимного об'єкта в соціальну мережу не викладають, але свою присутність видали емблемою військ, викладеною з фарбованого каміння на території об'єкту «Феодосія-13».
Російська Федерація продовжує активну мілітаризацію окупованого Криму. Водночас з'являються конкретні розвідувальні ознаки реалізації приготувань до розміщення на колишніх радянських секретних об'єктах ядерної зброї. Українські та закордонні експерти раніше не раз звертались до теми гіпотетичної загрози такого кроку з боку Росії. Але тепер ми бачимо цілком реальні докази, що ґрунтуються на конкретних осінтрозслідуваннях. Ці процеси вкрай загрозливі не тільки для безпеки країн Чорноморського басейну, але й для інших держав, які можуть стати наступною ціллю агресивної політики Кремля з розширення з життєвого простору руського міра.